Ці хлопці війдуть в історію 120-го окремого розвідного батальйону. Ці хлопці реально приймають участь у бойових діях. Безпосередньо Бахмут. Перед початком роботи над фільмом, за традицією, розбивають тарілку з іменами творчої групи. Ритуал для стрічки про воїнів-розвідників провели в одній з найгарячіших точок фронту – в районі Бахмута. З цього моменту ми розпочинаємо документальний фільм «Розвідка боєм». Слава Україні! Героям слава! Розвідка боєм – спосіб отримання актуальної інформації про супротивника за допомогою вогневого контакту з боку спеціально підготовлених для цього загонів. Є ефективним засобом ведення військової розвідки, але застосовується у випадках, коли інші методи недієві. Російсько-українська війна триває з весни 2014 року. З того часу було проведено чимало операцій, де застосовувалася розвідка боєм. Але повномасштабне вторгнення російських військ 24 лютого 2022 року кинуло українським воїнам нові виклики. Із новими реаліями довелося знайомитися, як кажуть підручники, під час безпосереднього вогневого контакту. Образно кажучи, всі поринули у суцільну розвідку боєм, зокрема і воїни-розвідники. Добавили бойовитість розвідки. Розвідка почала воювати, почала битися із ворогом і всіма доступними методами. Розвідувальною, оперативною і спеціальними силами, які, структурами, які є в складі розвідки. Своїм мотиваційним символом розвідники обрали фламберг – меч з хвилястим лезом, що уособлює язики полум'я, яке спалює нечисть. Девізом став вислів латиною – «Fortum vincit» – «Сильний перемагає». Коли вирушаєш у розвід-вихід, треба бути готовим до будь-яких несподіванок. Розвід-вихід, знову рух, розвід-вихід, точка збору. Розбиваєм сектора і тримаєм в полі зору. Звідти йду, скрізь пройду, звідти йду і там пройду. Я все бачу, я все чую і розтяжки всі миную. Небе димко огортай, мене димко зберігай, скільки в ніч нас вирушає, стільки ранком повертає. День у день, ніч у ніч, ми йдемо пліч о пліч. Окрім розвідки боєм, класичними способами розвідки є спостереження, засада, пошук і наліт. Всі ці способи ведення розвідки, як правило, проводяться з ризиком для життя солдатів. У нас не радянський підхід і не російський. Ми своїх людей намагаємося берегти, тому такі способи вони використовуються, але при можливості забезпечити зберігання життя наших солдатів. Бойову ефективність збільшують своєчасні комбінації цих засобів і використання сучасної техніки. Насамперед, йдеться про безпілотні літальні апарати. Наприклад, одна група веде аеророзвідку за допомогою БПЛА типу «Крило», як «Лелека» чи «Фурія». Вони здатні довго триматися в повітрі і мають радіус дії у декілька десятків кілометрів. Коли літаки визначать ціль, відразу ж працює ударний безпілотник. Продемонструємо вам відео командувача сухопутних військ Сирського, який вивісив в себе в телеграм-каналі, як ми ліквідовуємо бронетехніку і танки росіян.
Отак, така прекрасна співпраця є між група «Асгард», підрозділ «Очі» 120-го окремого розвідувального батальйону Збройних сил України. Ви бачите, ФПВ «Камікадзе-дрони» вони використовують разом в співпраці з 3-ю штурмовою бригадою на цьому напрямку. Отак ми нищимо їхні танки. Вдало використовують не тільки дрони «Камікадзе». Ось у цьому відео ви бачите, як скиданням боєприпасу було уражено ворожий польовий склад з боєкомплектом. Коли землю покривала ніч, то найкращим другом розвідника ставав тепловізор. Саме хороше, то, що я можу відмітити, це тепловізійний прицел «Таліс», так називаємо. От він, звісно, відпрацьовує на всі свої 100%, всі свої варті. На екрані ви бачите, як за допомогою тепловізора «Таліс» виявлено ворога, що пересувався малими групами. Було здійснено наведення вогневих засобів 30-ї окремої механізованої бригади, кулеметів ДШК і ПКМ, які знищили половину групи, а інших змусили до втечі. Звичайно, бувають ситуації, коли навкруги темрява, а у тебе немає тепловізора чи приладу нічного бачення. Тоді в пригоді стають власні слухові навички. У кожної звукової демаскувальної ознаки, тобто шуму, є своя дистанція. Практика встановила приблизно такі відстані. Гарматна стрільба. 10-15 кілометрів. Стрільба з автоматичної зброї чергами. 3-4 кілометри. Звук поодинокого пострілу з автомату. 2-3 кілометри. Рух танків, гусеничних БМП і БТР. 2-4 кілометри. Шум моторів танків – 1-1,5 кілометри. Шум мотора вантажного автомобіля – 500 метрів – 1 кілометр. Постріл! Команди голосом – до 1 кілометра. Неголосна мова, кашель – 100-300 метрів. Коли ворога виявлено, вправні воїни його обов'язково знешкодять. Навіть за допомогою старої техніки. У мене дуже добре працювала один екіпаж, закритий вогневий позиції. Бо ми коли були на злагодженні ще в Чернігівському полігоні, вивчили таке дуже цікаве заняття, як вогонь закритий вогневих позицій. Хоча у мене були БМД-2. Бойова машина десанту БМД-2. Рік прийняття на озброєння – 1985. Основне озброєння – автоматична гармата калібром 30 мм. У мене один екіпаж працював дуже добре, були підтверджені і за допомогою спостережних постів, за допомогою аеророзвідки, що попадали, знешкоджували противника дуже добре. Дуже добре, що воно дуже маневрене і можна швидко підскочити за счет пушки, дуже висока скорострільність. Десь на 40 чи 50 сантиметрів вона понижає свій силует. Дуже добре скапоніров теж працює нею. Тобто ти відстріляв, понизив, все, і вже мало вона, по ній вже тяжко відпрацювати. Воїн має бути здатним взяти максимум від будь-якої техніки. У пригоді може стати навіть легка броня МТЛБ.
Війна постійно доводить непорушну істину, що головне – не залізо, а люди. Крила! Їхня здатність – працювати в команді. Крила! Все залежить від злагодженості групи. Якщо або командир групи, або командир взвода злагодив свій підрозділ, свою групу, то, в принципі, вони розуміють себе з півслова, так сказати. Навіть не з півслова, а з гляда. Розвідники вміють спілкуватися один з одним, не порушуючи режиму тиші. Або навпаки, коли дуже шумно і голос не проб'ється крізь гуркіт мотора. Якщо є контакт, тобто ми бачимо один одного, то невербальні сигнали використовуються широко. Кожна група, в залежності від специфіки своєї роботи, напрацьовує свій пакет невербальних сигналів, які використовуються. І вони досить індивідуальними можуть бути. Після проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року почалося формування самостійної розвідувальної структури. Звичайно, північно-східний сусід не був зацікавлений в тому, щоб українська розвідка була сильною. Піднімалася російська структура, яка побачила, що роль розвідки в провокаціях там по Криму і так далі, вона збільшується, почали руйнувати в першу чергу бригади спецназ. Тобто українську армію хотіли позбавити фахівців, які вміли діяти за лінією фронту на території ворога. На щастя, до 97-го року, поки я керував, я сказав міністру оборони тоді і Шмарову, і Кузьмуку, і начальники Генерального штабу, що це неправильно, ми цього категорично проти, тому що бригади спеціального призначення, вони в майбутній війні будуть відігравати ключову роль, якщо не головну. Дії на території ворога належать і до компетенції спеціальної розвідки. Спецрозвідка – спосіб ведення розвідки, коли в тил супротивника засилаються спеціально підготовлені групи. Ведеться як з використанням агентури, так і способів, притаманних військовій розвідці. Військова розвідка призначена для добування розвідувальних даних, необхідних для підготовки і успішного ведення бою в тактичній ланці під час безпосереднього зіткнення з супротивником. Ведеться способами, про які ми вже згадували – від спостереження до розвідки боєм. Спеціальна, військова, радіоелектронна, аеророзвідка були на вагу золота у перші дні повномасштабного вторгнення. На початку вторгнення повномасштабного Російської Федерації на нашу територію я був начальником розвідки одного з секторів оборони міста Києва на, мабуть, найважчому напрямку. І ми зіштовхнулися з тим, що у нас немає сил і засобів для ведення розвідки. Дев'ятнадцятого березня 2022 року були видані директиви Головнокомандувача Збройних сил України та Командувача Сухопутних військ щодо формування 120-го окремого розвідувального батальйону Командування Сухопутних військ Збройних сил України. Я отримав папірець, директиву на формування, вийшов за межі Командування Сухопутних військ, як кажуть, став в чистому полі. Людей немає, місця для розташування немає. Озброєння відповідно немає, техніки там все таке інше. Тобто з чистого листа ми, в принципі, почали формувати нашу частину.
Дуже допомогло те, що зведена рота з 49-го навчального центру влилася в наш батальйон, тому досить швидко ми сформували батальйон і укомплектували. Техніку отримували з різних частин, як правило, начальних частин. Коли перші підрозділи батальйону були сформовані, ворога вже відігнали від столиці. І розвідники почали виконувати завдання на інших напрямках – Київської, Сумської, Чернігівської, Харківської, Луганської, Донецької областей. У вересні 2022 року розвідники брали участь в операції на Харківщині – Вербівка, Балаклія, Волохів Яр, Ізюм, Козача Лопань, Оскіл, Рубці були звільнені бійцями батальйону. Окремо треба відзначити штурмові дії зі звільнення Ямполя. І постійно тривала підготовка в умовах надзвичайного дефіциту часу. Війна вимагала фахівців, як мовиться, навчора. Розвідник, я вважаю, має вміти і знати все, тому сильно розділяти породу військ, в принципі, я вважаю, не потрібно. Да, є якась своя специфіка роботи, десь ми в якомусь напрямку посильніше по штурмовим діям, звичайно. А штурмові дії – чи не найголовніша складова розвідки боєм? Якщо займатися тільки штурмовими діями, то це, звісно, особовий склад повинен бути заточений під це. Тобто він багато має тренуватися, він знає, як йому треба рухатися, як йому зачищати ті ж самі окопи, бліндажі. Наші військовослужбовці проходять базову підготовку, фахову підготовку в нашому навчальному центрі. Після того ми не зупиняємося в бойовій підготовці. У нас є інструктори високого рівня, з якими ми співпрацюємо з 14-15 років, дуже багато пройшли разом. Ми бійців, які прибувають після фахової підготовки, відправляємо на допідготовку. І за два тижні ми отримуємо, в принципі, вже впевненого в собі розвідника, який може воювати. Воїни-розвідники відпрацьовують специфічні навички, зокрема із використанням елементів альпіністської підготовки.
«Ми примари, дикі звірі» – ці слова проголошують принцип. Ти бачиш ворога, а сам залишаєшся непомітним. Розвідник повинен ховатися для того, щоб вижити. Тому що він, як правило, діє все-таки на території підконтрольного противника. І тому треба вміти маскувати і тіло, і обличчя, і одяг, зброю, там, все таке інше. Ну і багато там якби підходів до маскування свого перебування в тилу противника. Цьому вчимо. Треба непомітно не лише пересуватися, а й вживати їжу і відпочивати. І головне – після себе не залишати слідів. Жовтень 2022 року визначив розвідникам бойові райони на східному напрямку – Соледар, Бахмут, Майорськ. Про героїчний епізод на залізничній станції Майорськ і мовитиметься далі. Розкаже про нього його безпосередній учасник Андрій Жарук. Пробули ми там небагато, майже тиждень, але мені здавалося, що я там був 10 років. Завдання було зайти на позицію. Позиція називалась «Фортуна». Потрібно було зайти у темну пору доби на позицію і об'єднатися з групою, яка там перебуває, допомогти їх евакуювати. Там були поранені. Ми зайшли на цю залізничну станцію, прийняли. Спочатку мінометний обстріл був. У нас поранених не було, ми нормально дійшли до першої будівлі двоповерхової. В цій будівлі, як вияснилося, знаходилися ворог знаходився. Зав'язався стрілковий бій. Там частину було знищено, частина їх відступила, ми зайшли в будівлю і вже на зв'язок з нами вийшла та група, до якої ми направлялися. Вони були в будівлі, яка була неподалік, вони вийшли з пораненими, хлопці були контужені. У нас в групі теж було двоє трьохсотих. Ми всі вийшли звідти, повернулись на точку збору, від якої ми виходили, ранених всіх евакуювали. Вранці, як почало світати, зайшли на цю позицію знову. Спокійно зайшли, без обстрілу, без прямих контактів. Але коли ми тільки зайшли в будівлю всі, піднялись на другий поверх, у нас почала працювати артилерія, танки. Ми почали тримати кожен свій сектор через вікна, щоб до нас не підійшли близько. Сектор обстрілу – ділянка місцевості, яка призначається вогневому засобу для ураження супротивника вогнем прямою наводкою. Важливо розташуватися так, щоб при зміні напрямку загрози було б мінімум рухів, а відповідно часу – на зміну сектору відповідальності. Контакт до 12! І коли артилерія закінчила стріляти, ми побачили, що одна група, такі одягнені були в чорну форму, чорного кольору. Вони нас не атакували, почали там якісь маніпуляції проводити, незрозумілі, чи вони були під дією наркотичних засобів, чи п'яні, чи незрозуміло. Ми вступили з ними в бій, цю групу ліквідували їх. А в цей час інша група з іншої сторони заходила в будівлю, так як я думаю, вони місцевість добре знали будівлю саму. Вони проникли в будівлю і почали закидати гранатами, відтісняти від наших секторів. У нас був один загиблий, два поранених. Їх евакуювали в підвальне приміщення, там був під будівлею був підвал. Їм було прийнято рішення
спускатися донизу, бо ну, ми просто всі б загинули там зверху. Ми спустилися вниз, заблокували двері. По звуках було зрозуміло, що нас блокують різними ну, там, засобами. Гранати в'язали. Ну, чути було, як скотч мотають, чути, щось підпирають металеве під двері, щоб ми не відкрили. І почали нам на російській мові пропонувати здатися в полон. Кожен з собою брав і додаткове БК, і на озброєнні ну, автомати були, гранати були. Їжа була в підвалі, ну, були пайки, від попередніх підрозділів залишилися. А з водою були дуже великі проблеми, так як вода була в тих упаковках поліетиленових. Під час обстрілів, понятно, всі ховалися, порозривалися ті упаковки. Один був поранений осколками поранення в ноги, він лежав, та ми так намагалися більш води йому давати. Перші два дні вода була, а потім води не було. Ми потім сиділи без води, було дуже тяжко. Намагались менше рухатися, щоб берегти сили, щоб не витрачати енергію. Повітря вистачало, світла не було. Світло ми знайшли в підвалі від попередніх підрозділів. Залишилися свічки. Було хоч трошки видно, хоч якусь частину приміщення вони освітлювали, бо було дуже сиро і за добу одяг ставав вологим. Взуття було теж роззувалися, сушили. Такий сон. Якийсь період кожен відновлював сили тим сном, але коли над тобою ходять і постійно працює артилерія, як наша, так і ворожа, і кулемети не стають, і ну, сон був такий. Від тривалості сну залежить боєздатність воїна. У середньому слід зважати на такі показники. Без сну боєздатність зберігається впродовж 3 днів, а на 4-й особовий склад виходить із ладу. 4 години – мінімальна добова норма для солдата. Воїн боєздатний упродовж 12 днів. 6 годин на добу – норма для командного складу, у тих, хто ухвалює рішення. Відсутність сил швидко провокує розвиток бойової втоми. 7-8 годин сну дозволяють дуже довго перебувати в оптимальному м'язовому тонусі. У нас було 2 радіостанції і 2 потужні павербанки. Весь час, що ми там були, ми чули всі радіопереговори, які відбувалися між нашими підрозділами, які були поблизу, ми все чули. Нас, на жаль, не завжди чули, бо в підвал бетонний. Долею цієї групи переймалися керівники на самих там, високих рівнях, і головнокомандувач, і командувач сухопутних військ. Все, що можна було зробити, тоді було зроблено, насправді. Більшого, на жаль, ми не могли. Були сили і засоби залучені, і зверху нам надали вогневу підтримку. Але, на жаль, до будівлі не можна було підійти. Ворожа артилерія буквально побудувала вогняну стіну навколо цього місця. Вам нічого не буде! Останетесь живі! Ми обіцяємо! Слово Пригожина! Коли нам запропонували останній раз здатися в полон, ну, ми зрозуміли, що все дуже серйозно, бо дуже близько підійшов до дверей цей чоловік, що пропонував. Ми вже зрозуміли, що щось вони будуть придумувати, щоб нас оттуда достати з цього підвалу. Я пам'ятаю тільки, що засвітилось усе, голова зашуміла, зазвеніло, щось так непонятно. Коли відкрив очі, побачив, що я лежу, і стеля горить, і стіни, руки горять. Побачив, що ноги цілі в мене, ну, вже ноги почали працювати, я став на ноги. Побачив ще одного побратима свого, який вижив. Достали ну, нашого одного побратима, який був дуже тяжко поранений. Перев'язочна аптечка була, він перемотав йому голову, мені руки перемотав, у мене були кісті рук повністю згорівши. Так як міг ходити, то ну, вирішив іти до своїх, брати, ну, з якоюсь підмогою вертатися, щоб
витягнути двох поранених побратимів. То я пройшов по першому поверсі всю будівлю. Ну, я бачив тіла росіян, бо вони були в російській військовій формі. Наша артилерія їх показала, як треба жити. І я почав виходити до своєї позиції, звідки я прийшов тиждень назад, би так казати. Періодично я сідав, відпочивав за дерева. І вже коли я доходив до виходу із залізничної станції, на вхідних, так будемо казати, воротах, яких вже не було, там був бетонний забор, біля нього побачив викопана, ну, свіжа земля була. Так. Коли підійшов ближче, побачив, що всередині сидить чоловік, білі пов'язки на руках, ногах. Почав йому кричати, що лягай, лицем вниз, витягуй руки. Біля нього автомат стояв і рація висіла. Я йому почав кричати, лягай, голову не піднімай. Він дуже гарно мене слухався, все робив те, що я йому казав. Інтуїтивно сказав, що Саня, кажу, держи я на прицелі, якщо що, стріляй зразу без всяких цих. Можливо, він подумав, що нас багато, можливо, не знаю, ну, я думаю, що він злякався. Побачив в заборі, велика була пробоїна така, і я туди, в ту пробоїну я заскочив. Вже по дорозі вийшов прямо на нашу позицію, яка була там за 100 метрів від того місця, де я вийшов. Там я побачив, ну, в військовій формі людину, він до мене жестом руки показав, що я до нього підходив. Ти! Хто йде? Твій! Руку до гори. Проходимо маленькими кроками. Вперед. Зрадів, що це наші, то були воїни з Національної гвардії. Дуже складно відновлюватися, так як це опіки. І опіки отримав на животі глибокі. Дуже багато втратив ваги, переніс операції. Ну, але біля мене поруч була дружина, побратими мої приходили. Ми маємо підставити плече, коли це потрібно, щоб щиро і відверто говорити один про одного. З ним я б пішов у розвідку, навіть якщо це розвідка боєм. У розвідку ми б точно пішли з людьми, які допомагають нашим воїнам наближати перемогу. Тільки збільшується кількість людей, які готові допомагати нашій частині. Це включаючи там і мої родичі, і сини, там, і все таке інше. І відомі є волонтерські організації, і дуже відомі, і школи там звертаються. А наші естонські друзі передали цілий банний комплект із сушаркою, щоб бійці могли помитися і попаритися в польових умовах. Завдяки волонтерам розвідники отримують потрібну їм мобільність. За сприяння фонду «Україна в огні» наші воїни отримали мобільний шиномонтаж, щоб швидко відновлювати колеса після пошкоджень. І тут не обійшлося без грошей, зібраних київськими школярами на благодійному ярмарку. «Україна в огні» виправдовує вогняну назву, збільшуючи вогневу міць бойових підрозділів. Йдеться про пікапи з крупнокаліберними кулеметами ДШК. Для враження легкоброньованої техніки і також для підтримки наших бійців, які ведуть наступ на ворога. Квадроцикли – потрібна річ в арсеналі розвідувальних ударних груп. Дарують воїнам не тільки матеріальні речі, а й знання, необхідні під час війни.
так постійну бойову підготовку доповнили курсами медичних інструкторів. Інструктор, який пройшов нашу підготовку, він вже може брати 10 осіб, не більше 10 осіб в групу. Базовий курс АСМ TCCC для всіх військовослужбовців йде 8 годин. Відповідно, при 20 робочих днях він може брати на себе вже в районі 200 людей. І таким чином ми вже цей показник умножаємо на 12 місяців, і в нас там виходить в районі 2,5 тисяч осіб, яких може навчити один інструктор. Козаки-розвідники не тільки здатні надати допомогу пораненому, а ще й козачок навчити цьому мистецтву. За це розвідників надихнуть запальною піснею. Разом до перемоги! Широкому зелена травиця, там копали козаченьки глибоку криницю, глибоку криницю, глибоку криницю. Ой, копали, викопали, летіли до бою, та й змішали кров гарячу з чистою водою. Хай п'є земля українська, є з криниці воду, хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду, хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду, хай не буде переводу козацькому роду. Рано вранці дівчинонька хороша на вроду, із козацької криниці набирала воду, набирала воду, набирала воду. Напись, напись, водиченьки, молода дівчино, вроди, вроди, чорнобрива козацького сина. Хай п'є земля українська, із криниці воду, хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду, хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду, хай не буде переводу козацькому роду. Земля українська, із криниці воду, хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду.